6-те тогорочне число новинок «Руске слово» на боку рубрики «Тижньовник» аналізує яка улога і можливості месних заєдніць у зліпшуванні условів живота у своїх штратках, док рубрика «Наше місто» зазначила атмосферу на Балох, хто реорганізований у ВЦ «Местох». Тут і текст про старання від Зецух з уліці у Новім Садзі. Культура і просвіта, між іншим, о новій «Нєвидлівій» книжці Наталії Рибович. Rubrika Duhovni život analizuje podatke iz parohijnih matrikuloh po naših mestoh, a Mozaik predstavlja mladu asistentku na PMF-u Lidiju Fodor z Bačke Topolji. У рубрики «Людзе, рок і живот» понукнути парастки приповедки Якима Чижмара Русового з Русского Керестура та текст о інтересантній животній драги доктора Слободана Мітровича з Нового Саду. Спорт давав оглянутися на остатні події у Здруженню Рибарох Коляг у Русскім Керестуре, а той текст о Алексеєві Будинськіові, любітельові псох з Коцура.